сьогодні в програмі. Спільні українсько-американські навчання завершилися на Львівщині. Наші армійські спортсмени цьогоріч встановили два рекорди. Книгу військового капелана презентували в Академії сухопутних військ. Минула доба у зоні проведення АТО пройшла неспокійно. Поплічники терористів вели вогонь по всім секторам. Розпочинаючи з 18-ї години вечора, вони з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї на Артемівському напрямку обстрілювали Майорськ, Зайцеве та Шуми. На Луганському з гранатометів та стрілецької зброї вели прицільний вогонь по нашим позиціям в районі Щастя, а на Маріупольському напрямку по Широкиному працював снайпер. Найбільше обстрілам російсько-терористичні найманці піддавали Донецький напрямок. Тут зазброєння БМП-2, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї найманці 6 разів обстріляли захисників України в районі Авдіївки, Тричі, Піски, а також вели вогонь по Верхньоторецькому, Красногорівці та Опитному. Загалом по нашим позиціям було здійснено 20 обстрілів. Українські військові і надалі в односторонньому порядку продовжують дотримуватись мінських домовленостей. Дітлахи подарували військовим свято осені. У садочку Кульбабка українські захисники бувають часто. Цього разу потішили малечу не тільки іграшками та солодощами, але й заспівали разом пісень. Купим ми, бабушка, сиди курочку. Купим ми, бабушка, сиди курочку. Курочка по зернышку, куда так, так. Курочка по зернышку, куда так. Подівайте, дітки! Більше року, як військовослужбовці підтримують садочок. За цей час облаштували територію, допомогли з будівництвом та необхідними матеріалами. Тепер дітки мають і повноцінний танцювальний клас. Ми зараз живемо тихо, мирно, звісно, така підтримка потрібна. Діти не слышать взрывов, діти не видят войны. Конечно, нужно. Хотя бы поблагодарить военных за то, что они помогают нашему садику, помогают нашим деткам, приходят к ним на утренники, дарят им подарки. Те, що ми побачили сьогодні на святі осені, це не може не вражати любого дорослого. Тому що такі малюки талановиті, які показали всі свої таланти і в віршах, і в піснях, і в танцях. Це просто радість для кожного батька, для кожної матері. І хотілося б подякувати батькам за виховання маленьких українців, а також педагогічний колектив, який виховує таку чудову яскраву малечу. Представники цивільно-військового співробітництва дбають, аби школи та дитсадки були придатні для навчання. Кажуть, заради щастя молодого покоління готові на все. Аліна Голубенко, Олександр Штопун, Віктор Гром, ЧЕСЧЕ. На Львівщині завершились українсько-американські навчання «Fearless Guardian-2015». Розпочалися вони в квітні цього року. За цей час американські інструктори із 173-ї аеромобільної бригади підготували близько 800 військовослужбовців Національної гвардії. Українські бійці пройшли курс екстреної польової медицини, спеціальної тактики, протиснайперські тренування. Відпрацювали бойові елементи у складі взводів. Серед іноземних інструкторів – американка українського походження Наталя Савченко. Вона щаслива, що може допомогти співвітчизникам у складний для країни час. Один солдат не складає армію. Армія – це команда. Тому я думаю, що це тренування було дуже корисним для українців. Я була присутня на багатьох класах і бачила, що українські солдати дуже мотивовані і хотіли збагатити свої знання в військовій справі. Під час навчань духовну підтримку бійцям надавали військові капелани. У багатьох із них за плечима досвід служби в зоні антитерористичної операції. Коли розпочали ці навчання минулої весни, було запрошення для нас, щоб ми брали участь. Очевидно, маючи такий певний досвід, ми його намагалися тут зреалізувати. Нам доводилось також тут жити часами. Фізичних, такий приклад намагалися також давати часами фізичних якихось, зокрема бігали. І відповідно духовна опіка військовослужбовців. Помічник міністра оборони США Еліса Слоткін відзначила, що такі навчання були корисними для обох країн. Вона дала високу оцінку українським військовослужбовцям. Американські солдати взяли багато від українських воїнів. Саме вони були на передових позиціях боротьби з російською агресією. Я вважаю, що навчання пройшли дуже вдало. Американські партнери запевнили, що така співпраця триватиме і надалі. Вже за 2 тижні розпочнуться нові навчання з українськими військовослужбовцями. Заплановані тренування і на наступний рік. Олексій Мазурін, Віктор Онуфрієв, Владислав Назаркевич, Володимир Кухарський. ЧЕСЧЕ.
В оборонному відомстві вшанували кращих військових спортсменів, переможців та призерів чемпіонатів світу, континентальних першостей та всесвітніх ігор серед військовослужбовців. Шості армійські старти видались напрочуд врожайними на нагороди для наших атлетів. 26 медалей, серед яких 5 найвищої проби, 9 срібних та 12 бронзових, дозволили жовто-блакитній збірній посісти 10-те загальнокомандне місце. Я хотів би, використовуючи можливість, подякувати кожному спортсмену і тренеру за патріотизм, за мужність, за те, що ви спромоглись доказати всьому світу. І на своєму спортивному фронті ви доказали всьому світу, що Україна є кращою країною. З вас, спортсменів, які кують ці перемоги, без тренерів, які готують цих спортсменів, нічого б не було. Ви головні, ви основні, і вам велика подяка, і вам велика шана. Армійські спортсмени встановили два рекорди на цьогорічних всесвітніх іграх. Марія Лівер у плаванні на дистанції 50 метрів брасом та Наталія Лупу в легкій атлетиці з бігу на дистанції 800 метрів. В першу чергу, великий досвід на майбутнє, на послідовні соревнування, які будуть. Яскраво заявили про себе і наші греко-римські борці, посівши перше загальнокомандне місце. А Жан Боленюк здобув звання кращого борця турніру. Зараз трохи відпочиваю, тому що, так, слишком велика нагрузка. І я боюсь, щоб у мене ще порох в пороховницях залишився. Тим більше, впереді в мене тут дуже серйозний старт, як Олімпійські ігри. Марія Сальник, Євген Солодовнік, час Ч. Соняхи – духовність на час війни. Під такою назвою побачила світ книга військового капелана отця Андрія Зелінського. Презентували збірку в Львівській академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. За словами отця Андрія, локація вибрана зовсім не випадково. Люди, яким присвячена ця книжка, отже ж моє перше знайомство з ними відбулося саме тут, десь 10 років тому назад. Саме через Академію сухопутних військ вони увійшли у моє життя, і, як я завжди зазвичай кажу, до сьогоднішнього дня залишаються там і займають велику частину, значну частину мого життя. Це ті люди, з якими я працював, це ті люди, яким служу як священнослужитель. Але також це обличчя, які заглядають зі сторінок цієї книги, це все випускники Академії сухопутних військ. Отже ж молоде покоління офіцерського складу Збройних сил України, з яким мені довелось познайомитись саме тут, у сьогодні вже Національній академії сухопутних військ. Книга військового капелана, безумовно, викличе неабияку зацікавленість у курсантів, офіцерів і викладачів військового вишу. Адже йдеться в ній не просто про перебіг подій в зоні АТО. Це надзвичайні історії, головні герої яких – випускники академії, які поклали своє життя, захищаючи батьківщину. Замало уваги приділяється, власне, постаті офіцера Збройних сил України. Можливо, сьогодні вже у розпал війни все-таки якось більше уваги звертається до Збройних сил. Але усі попередні роки такої уваги було насправді дуже мало. І бачимо наслідки. Так? Отже, тому дуже важливо, мені здається, сьогодні привернути увагу цілого українського суспільства до того, що український офіцер, а зокрема говорю про молоде покоління українських офіцерів, сьогодні робить для цілої України, для цілого народу. Під час презентації отець Андрій висловив подяку начальнику академії за підготовку висококваліфікованих офіцерів, мужніх та відданих українських воїнів і передав до бібліотеки закладу десяток новеньких книжок. Мар'яна Маркевич, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, час Ч. В Рівному офіцери управління оперативного командування «Захід» увіковічнили на меморіальній дошці ім'я загиблого бойового товариша. Начальник розвідки управління ракетних військ і артилерії оперативного командування полковник Юрій Цісарук загинув на Луганщині під час виконання бойового завдання 12 липня 2015 року. Меморіальну дошку встановили на будівлі управління, в якому служив полеглий український воїн. Для вшанування пам'яті загиблого офіцера зібралися рідні, друзі та співслужбовці. Відкрили пам'ятну дошку син Юрія Цісарука Віталій та командувач оперативного командування «Захід» генерал-майор Ігор Довгань. Дуже тяжко, навіть во время війни, втрачати наших бойових товаришів. Нам залишається тільки пам'ятати полковника Цісарука, пам'ятати всіх тих, хто погиб. І в той же час лучше и более профессионально делать свою работу и за себя, и за тех парней, которых сейчас нет с нами.
Всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять бойового товариша та офіцера. В майбутньому на території управління оперативного командування «Захід» буде створена алея героїв, де в камені увіковічнять прізвища всіх героїв АТО цієї військової частини. Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. Час ще.